говорити про перші ранкові новини. Я Катерина Сривкова. Вітаю. Одного українського військового поранив снайпер на сході країни. Загалом минулої доби ворог обстрілював позиції армійців 5 разів. Із мінометів 120-го калібру та БМП окупанти гатили поблизу Кримського. Неподалік Причепилівки вдарили з 82-х мінометів, а поблизу Красногорівки та Павлополя застосували гранатомети різних систем та стрілецьку зброю. Радники лідерів Нормандської четвірки не змогли домовитись про всеосяжне перемир'я на сході країни. Про це повідомили в Офісі президента. Головне протиріччя – це різні підходи Києва та Москви до визначення того, хто є стороною конфлікту, йдеться у заяві. РФ себе такою не вважає і блокує будь-які мирні ініціативи, зазначили в Офісі глави держави. Натомість українська сторона наполягає на тому, що агресором є саме Росія. За підсумками відеоконференції, жодного спільного документа так і не підписали. Литва, Польща і Словаччина закрили своє небо для білоруського національного перевізника. Раніше польоти Белавія заборонили ще з десяток країн Європи і Сингапур. Це відповідь на затримання літака рейсу Афіни-Вільнюс та арешт білоруського журналіста Романа Протасевича і його подруги. Євросоюз і Сполучені Штати вимагають від режиму Лукашенка звільнити всіх політв'язнів і обіцяють нові санкції. Утім, білоруські опозиціонери вважають, що розширені обмеження не зарадять. К сожалению, мы вынуждены констатировать, что помощи международного сообщества на данный момент недостаточно, потому что режим не боится этих санкций. Некоторые люди негодуют из-за того, что полеты отменяются, но многие понимают, и что это нужно для того, чтобы сдержать этот режим, чтобы превентивно заставить его задуматься. И режим уже сейчас задумывается над тем, что он делает. Режим уже сейчас в истерике, пропагандистские каналы в панике. Они не думали, что это вызовет такую реакцию, такой международный скандал. 8 людей загинули, ще одна поранена. У Каліфорнії на залізниці сталася стрілянина. Як повідомляє Reuters, інцидент трапився на залізничній станції міста Сан-Хосе саме тоді, коли працівники зібралися на робочу зустріч. За словами поліцейських, нападник мертвий. Мотиви його вчинку поки що невідомі. Скандальний російський газогін «Північний потік-2» може бути добудований. Такого висновку дійшли журналісти західної преси, аналізуючи слова американського президента Джо Байдена. Той назвав нові обмеження проти будівництва контрпродуктивними санкціями. Подробиці у матеріалі Дмитра Анопченка. Цих слів ніхто не очікував. Підійшовши до преси всього на 4 хвилини, перед тим, як вилітати до Делаверу, Байден коротко відповів щодо Білорусі, мовляв, із санкціями щодо Мінська ще не визначився, ну а потім згадав і Північний потік. Оскільки він майже повністю завершений, це по-перше, і я ж не можу дозволити Німеччині робити щось чи ні. Піти ще далі і запровадити санкції зараз було б, на мою думку, контрпродуктивним для наших стосунків з Європою. Ці слова Байдена без перебільшення стали сенсацією. Адже, по суті, вперше преса чує від президента США не ритуальні обіцянки зупинити другий північний потік, а зізнання, що його таки добудують. У своє виправдання Байден сказав, мовляв, газогін все одно був майже повністю завершений у момент, коли він отримав посаду цього січня. Nord Stream 2, компанія-оператор «Північного потоку», висловлювати свою думку про ці новини з Вашингтона відмовилася. Сказали пресі, не можуть коментувати політичні дебати. Але, по суті, їм на найвищому рівні дали зелене світло завершувати роботи. А готовність скандального проєкту зараз вже 95%, адже слова президента США – це завжди сигнал, зокрема і політичний. У Бундестагу вже заговорили про пом'якшення позиції США. Глава парламентського комітету з економіки та енергетики Клаус Ернст сказав журналістам, мовляв, останні новини з Америки кажуть про те, що політика Вашингтона щодо проєкту може змінитися. Дуже болісно сприйняли ті слова у Варшаві. Речник правлячої партії Радослав Фогель в інтерв'ю польському радіо навіть сказав, будівництво газогону є рівнозначним тому, щоб передати зброю в руки Росії. Наша позиція незмінна. Будівництво цього газогону рівнозначно передачі Росії в руки зброї. Газовою енергетичною зброєю, яка буде використовуватися, як це не раз було, також і в політичній сфері. Варто очікувати і коментарів з інших столиць, і, ймовірно, роз'яснення від речників в Білому домі і Держдепартаменті. А експерти з питань енергетики, з якими я поговорив, звертають увагу на ще один дуже важливий момент. Кажуть, навіть якщо газогін таки добудують, то це ще
ще не кінець. Головний етап протидії «Північному потоку-2» почнеться під час його сертифікації. І про це варто не забувати. З Вашингтона Дмитро Анопченко, Андрій Раман, Американське бюро телеканалу «Інтер». До України прибуло ще 500 000 доз вакцини CoronaVac китайської компанії Sinovac Biotech. Таке повідомили у МОЗі. Щепити цим препаратом українців почали у квітні. Для повної імунізації від COVID-19 потрібно 2 дози, інтервал введення 28 днів. Згідно з укладеними контрактами, Україна має отримати ще майже 200 тисяч доз цієї вакцини. Справедливий доступ до вакцин та своєчасне прогнозування нових спалахів інфекцій. Всесвітня організація охорони здоров'я підтримала ідею щодо створення міжнародного договору про пандемію. Цей документ має допомогти ефективніше впоратися із кризою у разі нового загрозливого вірусу. Пропозиція щодо нового договору надійшла з Євросоюзу, її вже підтримали десятки країн світу, зокрема і Україна. Одним із найважливіших чинників цієї пандемії стала відсутність міжнародної солідарності та обміну даними, інформацією, патогенами, технологіями та ресурсами. Ми можемо вирішити цю проблему зобов'язанням країн, щоб забезпечити міцну основу для посиленої співпраці. Цей договір про пандемію буде закріплений у Конституції ВОЗ. Він буде підтримувати принцип охорони здоров'я для всіх. І завдяки цьому договору наша головна мета полягатиме у виробленні всебічного підходу для кращого прогнозування, попередження і реагування на пандемії та забезпечення справедливого доступу до медичних рішень. Кількість нових хворих на коронавірус у світі зменшується. Таке заявили у Всесвітній організації охорони здоров'я. За минулий тиждень загалом зафіксували понад 4 000 000 нових хворих, найменше у Європі. Попри це, у ВООЗ зазначають, що частота захворюваності та летальних випадків залишається високою. Роботи перевірятимуть школярів на коронавірус у Мексиці. Так Україні хочуть безпечно почати навчальний процес. За допомогою датчиків і штучного інтелекту робот за кілька секунд оцінює здоров'я людини. Машина сканує очі та руки, а також вимірює температуру. Крім COVID-19, пристрій виявляє інші хвороби – грип і вітряну віспу. Заплатити за покупку дотиком руки. Саме так робить український програміст Павло Клец. Усе завдяки чипам, встановленим на його тілі, а їх загалом 7. Моя колега Тетяна Радченко розкаже докладніше. Якщо 10-15 років тому це була фантастика, то зараз реальність. Тепер руку можна перетворити на повноцінний пульт управління. Павло Клец – програміст. Уже 10 років займається екстремальними видами спорту. На його тілі вже встановлено 7 чіпів. Свій перший пристрій встановив у 2019 році. Це просто маленьке електронне устройство, яке можна достатньо легко поставити, достатньо легко достати. Воно ні к чому не зобов'язує, але додає определеного удобства у битовій житті. Установлення чіпу займає всього декілька секунд. Спеціаліст уводить гаджет, використовуючи спеціальний шприц. Це не боляче і на руці навіть не залишається шраму. Ці маленькі флешки в руках чоловіка дозволяють з легкістю розрахуватися за будь-яку покупку. Чіп зберігає всі посилання на соціальні мережі. Простим дотиком телефону до руки відразу відкривається особистий профіль. Також з легкістю можна розблокувати будь-який пристрій. Собственно, от видите, без пароля не пускає. Пароль ввел, сам заблокувався. Чоловік жартує. Каже, реакція суспільства лякає. Коли я намагаюся присвоїти руку к терміналу, вони кажуть, у вас, мабуть, часи на іншій руці. Я кажу, у мене немає часу. Вони такі, а, значить, у вас чіп, я зрозуміла. І після цього мене дійсно пугає, наскільки люди просто до цього відносяться. Чіп американського виробництва. Його вартість близько $100. Функціонал пристрою власник налаштовує самостійно. Усього в Україні до 10 людей, у яких встановлені подібні пристрої. Тетяна Радченко, Юрій Романюк, новини телеканал «Інтер». Іспанський Вільярреал став переможцем Ліги Європи. Фінал відбувся у польському Гданську. Підопічні Унаї Емері зустрілися з Манчестер Юнайтед. Першими відкрили рахунок, але основний час і 2 додаткових тайми закінчились нічиєю 1-1. Усе вирішила серія пенальті, причому пробивати довелося усім гравцям. По 10 ударів від обох команд були влучними. Голкіпер іспанців забив останнім, а потім і спіймав м'яч від воротаря супротивника. На цьому поки що все. Повертайтеся о 8:00. Ми вже готуємо оновлену інформацію.